У нас там на котельне труба отпала, кусок. А ну покажи, есть? Вот такое, типа, была она. Вот, и вот сейчас она кусок. Трухануло пиздец. На жаль, внаслідок сильного вітру одної з наших котелень, районних котелень великої потужності, сталася аварія, впала труба. Ми миттєво зібрали штаб на місці, всі фахівці на місці. Бачимо і оцінюємо пошкодження і приступили до аварійних робіт. Вранці, думаю, що ми з'ясуємо, що сталося, з'ясуємо, що треба робити, щоб якомога швидше ця котельня почала працювати.